бажаю здоров'я, доброго ранку. Одразу хочу привітати всіх вас з нашим державним святом. Шановні присутні, шановні працівники прокуратури, пані та панове. Це свято ми святкуємо вперше в історії нашої держави. Я хочу вас всіх привітати від серця, від душі, від всього нашого українського народу з Днем Української Державності. Ми відзначаємо його в час війни, в цей день, вперше, як я сказав, але пам'ятаємо, що українська державність сягає понад тисячолітню історію, історію великого народу. По-друге, це надзвичайно символічно, саме сьогодні, в день нашої державності, представити, я маю цю честь представити вам нового генерального прокурора Андрія Костіна. Я не знаю, напевно, треба поаплодувати. Людину порядну, інтелігентну, уважну до деталей, професійний юрист і впевнений буде професійним генеральним прокурором, людину, з якою ми працювали ці роки, і він очолював відповідний комітет. Вірю, що Андрій Євгенович може проявити себе в усіх якостях генерального прокурора. І головне, щоб робота була організована системно і щоб був результат. Бо оцінюють нас саме по результату. Український народ бачив, пережив багато дійсно несправедливості за всі ці роки і у теперішній час життя попередніх поколінь. Але саме зараз треба забезпечити суспільству життєво необхідні речі. Запит на справедливість, я не хочу говорити про це, дуже банальні речі, і чого президент або суспільство очікує від роботи прокуратури і, перш за все, від роботи генерального прокурора. Ви це знаєте краще за мене в деталях, бо ви всі досвідчені люди. А вже ж головне питання сьогодні, так воно і є, ми цього не хотіли, але це правда. Головне питання сьогодні – це війна і відновлення справедливості саме в цьому, саме на полі бою, відстоювання наших державних інтересів, нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. І тому завдання прокуратури, я думаю, найголовніше все ж таки притягнення сьогодні всіх злочинців Російської Федерації, тих військових злочинців, які прийшли на нашу землю і зробили все те, що ми, на жаль, і наші діти, на жаль, знаємо в деталях. Тому чекаємо від вас, пане, а поки я не дав ще не генеральний прокурор, так? Поки я не дав посвідчення. Тож, привітаю спочатку. Чекаємо, тепер можу справедливо сказати, від вас, пане генеральний прокурор, і від цієї фахівної спільноти саме такого головного результату. Ще раз вітаю. Дякую.